Виборчі комісії округу номер 50 почали отримувати бюлетені сьогодні вранці. Далі вже безпосередньо на дільницях під охороною правоохоронців їх перераховували та закривали в опечатаному сейфі до дня голосування. Серед відмінностей цих документів від тих, що використовувались раніше, відсутність графи «Не підтримую жодного кандидата» та наявність двох бюлетенів різної довжини. В цьому році два бюлетня, два форми бюлетня. Один чуть побольше – це партії, партійні, і один чуть поменше – це кандидати, мажоритарники. Комісія працює в звичайному режимі, поки ніяких інцидентів не було, і продовжує працювати. Надруковані бюлетені на спеціальному рельєфному папері. Нанесено на них спеціальні знаки, які видно лише в інфрачервоному світлі, а номер дільниці надруковано фарбою, яка проявляється на зворотному боці. У бюлетені світло-жовтого кольору буде список із 22 партій, які беруть участь у виборах, а після назви кожної із них вказані прізвища першої п'ятірки їхнього списку. Другий бюлетень світло-зеленого кольору містить імена та прізвища кандидатів-мажоритарників. Довжина бюлетеню із переліком партій становить 60 см, а ширина – 20 см. Розмір листа для голосування в мажоритарних округах залежить від кількості кандидатів. Наприклад, для округу номер 50 – це 27 см. Назви партій та імена кандидатів на бюлетенях надруковані з одного боку листа українською мовою. Загалом цього року надрукували близько 74 мільйонів бюлетенів із запасом у 0,5% для кожної дільниці. Вартість виготовлення одного бюлетеня для голосування за списками становить 87 копійок, а для голосування в одномандатних округах – 72 копійки.